Вітаю. На цей час водорості деякі перейшли в стан передзимовий, зупинили вегетацію. Внаслідок аномальної спеки вони випадають в осадок. Зато деякі штами, які в мене не штам, а вид водорості, який в мене з'явився, штама в мене немає, вони підтримують цю вегетацію навіть в самих жорстких умовах. Ось я знайшов такий вид, і я його намагаюся нарощувати. Так він виглядає. Тобто він не випадає в осад, а значить вегетація відбувається і активність електрична буде найвища. Ось так воно виглядає, цей вид водорості. У мене він випадково з'явився. А деякі випадають в осад. Тому я буду нарощувати оцей штам, який я, вид водорості, який я пророщую новий. Три отсіка в мене вже є. Три комірки. Ну, я буду намагатися нарощувати їх більше. А так виглядають водорості, які після аномальної спеки зупинили вегетацію і не хочуть розвиватися так, як потрібно. Ось вони випадають в осад і так і знаходяться в ньому. Ну, от них толку мало. Є осад, а тканина не нарощується. Нові клітини не нарощуються. Якщо їх пересівати постійно, ну, можна підтримувати. Вони будуть виглядати таким чином. Але все ж таки хотілося б от таким чином вони будуть виглядати. Тому я залишу цей вид водоростей і буду нарощувати цей новий вид, який взагалі не зупиняє цю вегетацію і не випадає в осад. Ну так виглядають на цей час мої водорості. Далі я вже розробив схему підключення їх до, ну, схему кожної комірки підключення один до одного таким чином, щоб не впливала одна комірка на іншу. Тобто це, як не диво, мені це вдалося. Я покажу, як ця схема працює. Ну, а біологічний стан водорості такий. Тобто, де три комірки мене зупинили вегетацію, ну, більше було, це вже десь 5 чи 6, я їх просто міняю. І тому не можу запустити їх одночасно і показати, як воно працює. Ну, показати я можу, але вони видають 600 мВт, а хотілося б набагато більше. Ну, хоча б 1,2 вольта, як це було весною, після зими. Як не дивно, весною вони найбільш активні. Ну, так, водорості висихають, концентруються і висихають. Тобто, волога випарюється, вони